ось така ситуація у нас. Відтанцювали на шорті, так. Сімпл там що, врятує ситуацію для своєї команди чи ні? Сімпл, забирай одного. Сімпл, побачив ще хеджот, перевівся, третій, четвертий, сімпл! Let's go! Що, мішок картоплі на пюрешку, це просто найкращий момент поки що. Може бути ще прикольні, але це було дуже-дуже сильно. Мені здається, що ці 4 кіли заслуговують ваших 100 гривень донату. Це 100%. Прямо зараз. Прямо зараз. До речі, в нас вже 493 тисячі гривень. Це перше. По-друге, ми трошки збільшили